Інфраструктурний проєкт «Малокарпатське коло» увійшов до державної стратегії розвитку та розбудови України до 2024 року. Згідно з планом, до цього року у межах проєкту планують розбудувати 640 кілометрів автошляхів трьох областей – Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської. У 2021 році вдалося відновити загалом 175 кілометрів, у перспективі ще 465 кілометрів. Водночас, за словами першого заступника голови облдержадміністрації Мирослава Білецького, в цьому переліку не лише ремонт існуючих доріг, а й будівництво нових. Так, у Закарпатській області збудують понад 4 кілометри нового автошляху, який з'єднає нашу область із Львівщиною. За ініціативи Закарпатської ОДА на початку 2021 року маршрут проєкту продовжили аж до кордону з Румунією і перспективного пункту пропуску Яблунівка-Ремете-Гута, збільшивши його протяжність на 100 кілометрів, прокоментував Мирослав Білецький. План на наступний рік не менш амбітний – відновити у всіх трьох регіонах 186 кілометрів доріг державного значення та 217 кілометрів місцевого. Вартість проєкту у межах області становить майже 4 мільярди гривень.